В кінці березня в селі Підгайному зникла літня жінка Катерина Макарівна Бондар. Росіяни розбомбили її будинок і, скоріше за все, пані Катерина втратила всі документи. Були такі версії, що її вивезли військові. Особливе прохання до працівників лікарень і соціальних закладів для літніх людей. Якщо вона раптом опинилася у вас, повідомте, будь ласка, якнайшвидше. Наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Ми дуже чекаємо. У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19:00 на НТН.